Баклажку в руки і гайда за водою. В останні роки це звична картина для Черкаського та Гвардійського. Все через аварійний центральний водогін. Втрати води там до 80%, а пориви на ньому ледь не щодня. Ремонтники інколи латають дірки на трубі до самої ночі. Тому про безперебійне водопостачання місцеві лише мріють. Вода тут давно по графіку. Коли ж стається чергова аварія, кожен шукає вихід, як може. Те, хто може, там бере водичку. І в магазині покупаємо, і привозимо, то чоловік привезе, то на роднік ходимо. Щоб забезпечити нормальне водопостачання у Черкаському та Гвардійському, обласна влада вирішила збудувати новий водогін. Кажуть, це вп'ятеро дешевше, аніж модернізувати старий. Роботи вже стартували. Голова Черкаської об'єднаної громади радіє. Говорить, зараз понад 10 тисяч жителів, у тому числі і родини військовослужбовців, постійно сидять без води. Дуже великі надії на цей водогон, що саме він дозволить запустити повноцінне водозабезпечення централізоване, так як сьогодні, от на даний момент, у нас за добу 6 годин тільки приходить людям вода. Тобто це для самих потреб. Будівництво у 4 етапи. Зараз споруджають ділянку нового водогону від Черкаського до Орлівщини. Там будівельники зведуть насосну станцію з 2 резервуарами для води. Щоб скоротити строки робіт, паралельно мінятимуть частину існуючого водопроводу у Новомосковську та прокладатимуть трубу в районі річки Самара. Четвертий етап включає в себе заміну насоса в місті Новомосковськ на більш потужний та підключення насосних станцій в СМТ Черкаське та в СМТ Гвардійське до вже збудованого водогону. І підключення насосної станції в селі Орлівщина, яка вже буде збудована від існуючого водогону в СМТ Меліоративне. Протяжність нового водопроводу майже 15 кілометрів. Вартість проєкту – майже 50 мільйонів гривень. До фінансування до долучилися область і держава. Ми плануємо завершити роботи до серпня, будемо намагатися швидше. І в рамках цього проєкту також буде побудована нова насосна станція і модернізовані очисні споруди, які фільтрують воду. Новий водогін забезпечить безперебійне водопостачання не тільки Гвардійського та Черкаського. Воду отримують ще й 20 тисяч жителів Новомосковського району. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий».